Так, продовжуємо. А ще далі пункт 2.8. Лінії на площині. Пункт. Два, вісім, лінії на площині. Лінії на площині. Пункт 2.8. Лінії на площині. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це, скажімо так, непросте питання, я вам скажу, що поняття лінії – це, ну, наприклад, лінії на площині – це доволі складне з точки зору математики питання. Ну от, щоб ви можете, давайте так, оскільки у нас відеозйомка, то кожен сам собі спробує дати відповідь на питання, що таке лінія. От як з точки зору математики означати, що таке лінія. Да? Ну, я роблю паузу. Раз, два, три. Всі подумали. А тепер як воно виглядає. Значить, десь це питання стояло відкритим до початку 20-го століття. І на початку 20-го століття такий російський, радянський математик Павло Самуїлович Урисон дав все ж таки означення, що таке лінія. Йому це вдалося. Тобто до того моменту, що таке лінія, ну от строго визначити не могли. Значить, просто Урисон займався топологією, і це означення є, ну от, таким топологічним. Це означення є топологічним. Ну, щоб зрозуміти це означення, давайте спробуємо інтуїтивно зрозуміти, що таке лінія. Лінія – це те, що ми беремо і неперервно рукою ведемо на подушці. Да? От я можу взяти, наприклад, що? От і веду. Да? Ось це у мене лінія, ось тут лінія, і пішло, пішло, пішло. Да? Ось у мене лінія. Правильно? Ну, це відповідає інтуїція, що таке лінія? От я провів, да, ось у мене була початкова точка, і пішов, от провів таку лінію. Да? Тепер як означити це, ну, зараз, звісно, це означення, мабуть, не буде строгим, але як це можна формалізувати? Значить, ми... Лінія визначається, це така множина точок на площині, що яку б точку ми не взяли, от я беру спочатку просто якусь точку на площині, беремо достатньо малий окіл цієї точки, беремо достатньо малий окіл цієї точки, виключаємо ось цю точку, виключаємо ось цю точку, і у вас окіл розпався на дві частини. Якщо, наприклад, я візьму ось тут, оцю точку, да, початкову, з якою в мене пройшло, значить, якщо я візьму малий окіл цієї точки, виключаю цю точку, і у мене окіл розпався на три частини. Да? Де ще, наприклад, ось ця точка, да, цікаво, тут беру малий окіл, виключаю цю точку, то в мене окіл розпався на 4 частини. Да? І от якщо у вас кожний окіл множини, після того, як ви виключаєте точку, розкладається на декілька частин, то тоді це буде лінія. Ну, як приклад, якщо я візьму, наприклад, суцільний прямокутник, да? І візьму яку-небудь точку ось тут, всередині, окіл, виключаю цю точку з розгляду, то в мене окіл цієї точки на частини не розпадається.
Ну, це просто, щоб ви розуміли проблематику, що таке лінія. Тобто, насправді, це дуже складне питання. І ми його от, в нашому курсі, ну, в більшості розглядаємо, покладаючись на інтуїцію. Ну, це те, що я хочу сказати. Що це, насправді, з точки зору математики, дуже складне питання. От дати означення лінії. Так, з цим розібралися? Тобто, я бачу по очах, що ваші... це ваш розум починає працювати, що тут щось десь воно щось заповнено. Значить, ми будемо розглядати зараз лінії на площині. Значить, нехай у нас задано на площині. Значить, у нас площина W2 і у нас задано ПДСК. ПДСК, прямокутна декарта, система координат, так? Це точка і два вектори, і G. Так? Ну, я їх тут не пишу, тому що ми їх в явному вигляді використовувати не будемо. І нехай L деяка лінія, нехай L деяка лінія, і нехай у нас задано рівняння F від X, Y, дорівнює нулю. Значить, воно у нас буде часто зустрічатися. Ми йому на сьогоднішню лекцію надамо позначку зірочка. Рівняння зірочка. Значить, df від x, y це якийсь вираз від змінних x і y. Так? Значить, і що зрозуміло? Що якщо точка M у вас лежить на площині, то вона має якраз координати x і y. Так? Так от говорять, що рівняння L визначає, я перепрошую, лінія L визначається рівнянням зірочка, а рівняння зірочка визначає лінію L. Лінія L визначається рівнянням зірочка. Лінія L визначається рівнянням зірочка. А рівняння зірочка визначає лінію L. Якщо точка M з координатами x0, ну давайте так, візьмемо точку M0 з координатами x0, y0 належить до лінії L, тоді і лише тоді, коли f від x нульове, y нульове, тотожне дорівнює нулю. Тобто після підстановки ви отримуєте вірну рівність. 0 дорівнює нулю, так? А якщо точка n належить до лінії L, то вона задовольняє рівняння зірочка. Якщо точка М не належить до лінії L, то вона рівняння зірочка не задовольняє. Вона рівняння зірочка не задовольняє. Значить, з цього точки зору сама лінія L є чим геометричним місцем точок, які задовольняють рівняння зірочка. Це зрозуміло, так? І при цьому говорить, що рівняння зірочка визначає лінію L. Тепер далі. Значить, ну, насправді, от сама функція від двох змінних f від x, y, вона не має бути будь-якою. Тобто, якщо ви будете брати і не накладати ніяких обмежень, то ви можете отримати рівняння лінії, тобто таку множину, таке геометричне місце точок, що в вашому інтуїтивному розумінні це не буде лінією. Значить, там треба накладати, ну, якісь вимоги на вашу функцію f від x, y. Як приклад такої функції, яка у вас простенька функція, але дає вам не лінію в вашому інтуїтивному розумінні. Це ось яка функція. F від x, y рівня, наприклад, x мінус модуль x. З
точки зору формули так далі простіше не придумаєш. Да? Y-ка немає, лише X. Ну і легко бачити, що якщо ви f від x, y прирівняєте до нуля, то що ви отримаєте? Це буде права півплощина відносно осі ордена. Побачили? Це права півплощина відносно осі ордена. Тобто рівняння f від x, y дорівнює нулю в даному випадку зовсім не визначає лінію. Це буде ціла півплощина. Тому на саме рівняння f від x, y, ну, точніше на саму функцію f від x, y мають накладатися якісь певні умови. Так, далі. Аж буває дуже часто зручно от x і y виражати як функції від якогось параметру t. X дорівнює, наприклад, φ від t, y дорівнює якесь φ від t. Да, де t у вас пробігає якусь множину t, або навіть краще за все, ну, це може не в такому загалі, але ну, не так загально, як можна було б написати, але от t пробігає якийсь відрізок AB. Да? Тоді оце у вас буде визначати якусь лінію. Ну, знову ж таки, мабуть, я думаю, там на функції φ і ψ також треба накладати якісь певні обмеження. Може, не треба, на цим треба подумати. Але ось це у вас параметричне завдання лінії. Так? Ось якщо ви бачите так, то це параметричне завдання лінії. Значить, таке параметричне завдання виникає, коли? Ну, коли у вас відбувається рух по траєкторії. Да? Наприклад, час t змінюється від проміжку А до проміжку Б, і ви змінюєте координати. Зрозуміло, да? Тобто тут інтерпретація проста. Так. Значить, вид самого рівняння f від x, y, очевидь, залежить не лише від лінії L, а й від прямокутної, ну, точніше, від, а й від системи координат, які ви розглядаєте це рівняння. Так? Значить, якщо у вас є рівняння зірочка, а ви переходите до полярної системи координат, тоді ви отримаєте рівняння G від R від φ дорівнює нулю, де ваше G від R від φ, це буде що таке? F від чого? R косінус φ і R синус φ. Значить, це якщо ви перейдете від ПДСК до відповідної ПСК. Від прямокутної до карткової системи координат до відповідної до неї полярної системи координат. Да? Тоді у вас це рівняння буде інше. Значить, в зв'язку з цим всім у вас виникають дві задачі. Ну от, їх можна умовно ось тут на них подивитися. У вас виникають дві задачі. Якщо задана лінія L, треба знайти її рівняння зірочки. Це перша задача. І задача друга. Якщо задане рівняння зірочка, треба знайти, що це буде за лінія L. Так от, друга задача цією задачею займається матаналіз. Тобто ви берете довільні рівняння і намагаєтесь зрозуміти, який же геометричний образ у вас позначає це рівняння. Аналітична геометрія займається осією першою задачою. Коли у вас є геометричний образ, то ви хочете побудувати рівняння під цей геометричний образ. Це зрозуміло? Значить, у нас є лінії, ми шукаємо рівняння. Значить, щоб скласти рівняння лінії за її геометричними властивостями, необхідно, перше, значить, щоб скласти рівняння, ну давайте так, оця задача розв'язується за таким алгоритмом.
А ж якщо у нас є лінія, ми хочемо отримати рівняння, розв'язується за таким алгоритмом. Перше. На площині обрати систему координат. На площині обрати систему координат. Друге. Взяти точку на лінії з довільними координатами. Тобто взяти точку, довільну точку М на лінії. Третє. Записати у вигляді рівняння геометричну властивість, характерну для всіх точок лінії. У вигляді рівняння геометричну властивість. Записати у вигляді рівняння геометричну властивість. І четверте. Виразити через введені координати всі величини, що входять у рівняння. Тобто, по суті, четверте, побудувати f від x, y рівнює нулю. Виразити через введені координати всі величини, що входять у рівняння. Це ви четверте, так? Да? Ну, все це є в електронному конспекті. Я вам це більшості написав для зручності того, щоб зараз розглянути приклад. Так от приклад. Він є в електронному конспекті, значить, нехай на площині задано дві точки А і Б. Нехай на площині задано дві точки А і Б. Відстань між якими дорівнює 2. Відстань між якими дорівнює 2. Необхідно скласти рівняння лінії L, сума квадратів відстаней кожної точки, якої до точок А та Б є ставлею та дорівнює 4. Ну, ми можемо записати рівняння МА до квадрату плюс МБ до квадрату є скаленим до рівня 4. Ну, насправді я вже ось коротко записуючи умову, вже записав третій пункт. Да? І так, ми маємо розв'язати цю задачу. Власне, рівняння. Перший пункт який? Обрати систему координат. Ну, тут краще за все, мабуть, обрати ПДСК таким чином, щоб вісь іксів проходила через точки А і Б, а вісь координат була серединним перпендикуляром відрізка АБ. Так? Значить, тоді в першому пункті що ми маємо? Що точка А буде мати координати мінус 1, 0, а точка Б буде мати координати 0, 1. Ось ми обираємо систему координат таким чином. Другий пункт. Значить, що ми беремо? Довільну точку М з координатами Х і Y. Так? Довільна точка М з координатами Х і Y, яка належить до нашої L. Третє. Пункт. Рівняння. Що там сказано? Як у нас сказано? Значить, записати у вигляді рівняння геометричну властивість, характерну для всіх точок лінії. Ось у нас ця властивість записана, але я її ще раз припишу. Довжина відрізка МА в квадраті плюс довжина відрізка МБ до квадрату дорівнює 4. І врешті-решт четверте. Виразити через зведені координати всі величини, що входять у рівняння. І отут починається найцікавіше. Так? Значить, четверте. Модуль МА до квадрату. Ну, довжина відрізка ми знаємо, а тепер підносимо до квадрату. Це просто позбуваємо з квадрату. Значить, буде дорівнювати чому? Х. У вас координати Б неправильно. А, 1, 0, так? Да? Так, дякую. Це
это очи пятка. Значит, x плюс 1 до квадрату плюс y квадрат. Правильно? Ось, якщо я беру точку M з координатами x і y, точка A має координати мінус 1, 0, точка B має координати 1, 0. Да? Значить, тоді довжина відрізка MA буде та ще до квадрату, ось такий вигляд мати. Да? Аналогічно ми можемо записати довжину відрізка MB до квадрату, значить це буде скільки? X мінус 1 до квадрату плюс y до квадрату, так? І тепер підставляємо все урівняння, маємо. Маємо, давайте я ось тут напишу, щоб було світло, да? Щоб ми могли подивитися на світлій дошці. Значить, маємо що? X плюс 1 до квадрату плюс y до квадрату плюс x мінус 1 до квадрату плюс y квадрат дорівнює, чому? 4. Дорівнює 4. Ну, можна насправді на цьому справою завершити, да? Але бажано, звісно, привести його до якогось більш-менш людського вигляду. Да? Це той випадок, коли я на студентів сварюся і кажу: ви ж не приходите в магазини, не просите, дайте мені, будь ласка, корінь квадратний з двох квадратів кілограмів ковбаси. Да? Ми говоримо, дайте нам 2 кілограми ковбаси. Так, хорошо, продовжуємо. Значить, розкриваємо дошки. Це робимо подумки. Дивіться. Тут буде скільки? Другий член буде 2х, тут буде мінус 2х. Значить, сумі дасть 0. Тепер вільний член, тут 1 і тут 1, буде 2, переносимо в праву частину, тут буде 2. Тут залишається скільки? Х квадрат плюс y квадрат плюс x квадрат плюс y квадрат. Тобто буде 2х квадрат плюс 2y квадрат дорівнює 2. Тобто маємо що? Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 1. Що це таке? Коло. З центром де? В середині відрізку АБ. Середина відрізку АБ. Ну от ще такий приклад експромтом, його там немає. От буквально хочеться вам один ще приклад експромтом навести. Значить, написати рівняння кола. Так? Написати рівняння кола. Ну, ми знаємо, що це рівняння кола, це ви знаєте зі школи. А я от хочу скористатися цією схемою, написати рівняння кола. Я просто дивлюся от сюди, так? Ось на цю. Значить, і перше, що в мене виникає, обрати систему координат. Наше коло – це що таке за означенням? Це множина рівно, це множина точок рівновіддалених від конкретної, фіксованої, так? Так от, перший пункт який? Обрати систему координат. Так я от не хочу обрати ПДСК, я можу обрати, наприклад, полярну систему координат. Так? І в полярній системі координат за полюс взяти точку, яка буде цією обраною точкою. Так? За полюс обрати точку, яку ми називаємо центром кола. Друге, розглянути довільну точку М на колі. Значить, точка М на колі буде мати, оскільки це полярна система координат. А, до речі, а полярна вісь направляється будь-який довільним чином. Значить, довільна точка має яку координату? R, φ. Правильно? Третє. Рівняння, яке визначає геометричну властивість класу. Ну, нехай у нас коло має бути радіусом R. Так? Значить, якщо я беру довільну, оце полюс O, довільна точка M, то
то цей радіус має бути R. А тут координати R і φ. Да? Значить, яке рівняння у нас виходить? R маленьке дорівнює R велике. Правильно? А, ні, не так. Ні, не так. Давайте так напишемо. ОМ, довжина відрізка. Ось так буде правильно. Довжина відрізка ОМ дорівнює R велике. Так буде абсолютно правильно. І четверте, ми що маємо зробити? Як там сказано? Виразити через зведені координати всі величини, що входять у рівняння. Через оце наше рівняння, через зведені координати, у нас що? ОМ дорівнює R маленьке. Правильно? Ось ваш радіус вектор. Тобто ми отримуємо рівняння R маленьке дорівнює R велике. Де R велике – це радіус кола, який нам треба було побудувати. Да? Тобто в полярній системі координат рівняння кола задається сталим рівнянням. Да? Так, ну от, приклад експонту. Так, є питання з цього приводу? Немає. Хорошо.